Представники Вінницької школи кульової стрільби вже впродовж тривалого часу перебувають у авангарді розвитку виду як на внутрішній, так і міжнародній аренах. Водночас мало хто пам'ятає, що кращі її традиції своїми коріннями сягають декількох десятків років. Саме тих, хто дав путівку у спорт високих досягнень, нинішнім тренерам був уродженець Літинщини Борис Мельник. Він був серед тріумфаторів 20-х Олімпійських ігор майже півстоліття тому. Про свого наставника добре пам'ятає нинішній керманич обласної федерації кульової стрільби Віктор Щерба. Свою діяльність він почав навчання, основне в Вінниці, це в будівельному технікуму, де сьогодні встановлена меморіальна дошка на його честь і пам'ять його. Він виконав майстра спорту в тирі до САФ, тут був у нас раніше. Ось. І далі поступив у Львів на службу у Збройних силах і звідти виступав вже на Олімпійських іграх в далекому 1972 році. От. Він є прикладом, я особисто з ним знайомий. Це один з моїх вчителів, можна так сказати, який з гвинтівки багато що підказав, таких нюансів в свій час. Кожен рік у місті над Богом на знак пам'яті про Бориса Мельника проводиться відкритий Кубок Вінниччини. Не став винятком 2021-й. Цього разу за місця на призовому п'єдесталі прибули позмагатися близько сотні претендентів з Київської та Вінницької областей. Далася в знаки пандемії, адже раніше Кубок пам'яті Бориса Мельника збирав учасників з декількох держав. Зрештою, сьогодні спортивна складова форму більш ніж важлива. Ці змагання дуже важливі для нас. Чому? Тому що на них ми відбираємо збірну команду Вінницької області на чемпіонати України, на міжнародні змагання. Нас сьогодні 29 спортсменів входять до складу збірної національної з кульової стрільби України. Ось тому от ми всі номінації проводимо сьогодні, і навіть рухома мішень у нас в тирі Вінницької міської ради, школи номер 22, проводяться там заходи, де і чемпіони, призери світу, Європи, Людмила Василюк, Валентина Гончарова, там Даніленко, Данило і Жученко Анастасія, яка останню Європу медаль привезла в нас. Ось, до речі, приємно відзначити, що от буквально на днях наш обласний НОК відділення визнало Василюк Людмилу нашу кращим тренером серед дітей та молоді. Кубок пам'яті Бориса Мельника проходив у Вінниці 3 дні одразу у декількох тирах. В загальнокомандному заліку перемогу святкували команди «Вінниця-1» та «Вінниця-2». Бронза на рахунку представників Владижино. Четверте місце у стрільців Якушинецької громади. Thank you.